за притулок. До наступного разу. Утримлювався я на ІВСі, можна сказати, нормально. Питань особливих таких не возникало. Ставилися до мене нормально. Перед судом тільки у перший день було холодно в камері. Я не мог спати, всю ніч не спав. І не мог сконцентруватися і підрихтуватися до суда. Ось. А потім, коли вже осудили на сутки, тоді нормально. Був я один у камері, того, що я написав заяву начальнику ІВС Морозову, как меня зместили с некурящими. Ну и меня одного туди посадили. Ніяких до супрацовників ІВС питань у мене нема. То, що я зробив, я готовий це робити, як кажуть, 100 разів. Тому що у країні зараз панує диктаторський лукашенківський режим, нелегітимний виборів, супереч яких я вийшов з плакатом, їх нема. Режим гэты тримається на російських штиках. Проросійські, промосковські і підтримує Москва, Лукашенко всім тільки можна способами. І грошима, і воєнні бази зараз небезпеку велику уявляють нашій країні. Я вийшов, тому що у нас панує антидемократичний, антинародний режим. І це моя громадянська позиція і політична діяльність.